Еммануїле, наш царю і законодавче, прийди спасти нас, Господи наш Боже. Алілуя! Святої Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавет. І сталося, що коли почула Єлисавета привітання Марії, підстрибнуло немовляві її крові. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і вибухнула гучним голосом, промовляючи: «Благословена ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа?» І ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх губ, підстрибнула з радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. Слово